Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! І запрошую вас на весняну прогулянку до мого саду. Сьогодні буду розповідати про нарциси. Незважаючи на те, що за вікном зараз січень і світла немає, я навіть уже не знаю, яку годину, я вирішила зробити таке весняне, яскраве відео для підняття настрою. А тож розповім про нарциси, які в мене ростуть, як вони себе поводять. Всі сорти, які я пам'ятаю, я підпишу. Ціни називати не буду, тому що все купувала в минулих сезонах, а ви знаєте, що ціни зараз дуже змінились. Купувала я в агромаркета, флоріума, яскравої клумби та просто на базарі. І навіть на привозі теж купую. Це ефектний та дуже ранній сорт Ice King. І всім він мені подобається, він такий надзвичайний, розкішний, але є в нього один недолік, про який я розповім трішки пізніше. Також ранній нарцис, він відноситься до низькорослих і його квіточка, як бачите, має зовсім таку некласичну форму. Взагалі, добре, коли на ділянці ростуть нарциси з різним періодом цвітіння. Тоді сам період цвітіння триває дуже довго, з самої ранньої весни і вже аж до початку літа. І нарциси, і гіацинти добре поєднуються на одній клумбі. Цим сортом у мене є сумніви щодо назви, але по накладній лише Gold Disc йому підходить, хоча в інтернеті квітка у цього сорту більш махрова. Далі я покажу вам її в більш повному розпуску і, можливо, хтось впізнає і щось мені підскаже по цьому нарцису, але він неймовірний, він дуже ароматний і дуже довго тримає квіточку. Махрові нарциси мають певний недолік. В них квітка гарна, але важка, тому при вітрові чи при дощеві вони завжди падають. Потрібно підв'язувати. Зараз мені дуже подобаються сорти, які називаються спліт, коли в них розсічена коронка, вони мають таку високу ножку, десь 30 см, і від вітру чи від дощу вони не хиляться, гарно тримають квіточку і виглядає це приємно для ока. Це про те, що я щойно говорила, це Ice King після дощу, і він весь лежить. Ну, все, що можна зробити, зрізати його на букет. У мене в одну посадкову лунку завжди посаджено декілька цибулин і навіть різного сорту. Для нарцисів це не так критично, але якщо ви висаджуєте тюльпани в одну посадкову лунку, то там краще підбирати сорти, щоб вони виглядали гармонійно. Щоб букет з нарцисів та із будь-яких квітів, які мають трубчасте стебло, виглядав гарно, не падав, не хилився, тримав квітку, потрібно використовувати флористичну проволоку. Її вставляють в стебло, і тоді воно не гнеться і витримує важкість квітки. А букет виглядає дуже акуратно та гарно. Якщо у вас немає флористичної проволоки, можна використовувати звичайну, алюмінієву або дерев'яні шпажки. Ну ось пройшов ще тиждень, і зелені стало ще більше, а нарциси продовжують своє цвітіння. Цей сорт – справжня ніжність з дуже елегантною рожевою серединкою. Цей сорт мені також дуже подобається. Квіти ніжні, тендітні, в діаметрі до 3-4 см, хоча в інтернеті писали, що квітка цього сорту в діаметрі до 7 см. Але, незважаючи на це, сорт мені все одно дуже подобається. І ще один красунчик, від якого просто не відвести погляд. Лишень подивіться, який він оригінальний. А це Gold Disc, про який я говорила раніше. І ось подивіться, коли квіточка повністю розкрилася. Ну, не впевнена, що це він. Якщо у вас є якісь думки з приводу цього, пишіть, будь ласка, в коментарях. Це дуже впізнаваний сорт. Ви його часто можете бачити в горщиках, в садових центрах. Його завжди продають до свят. Але він в мене трішки постраждав, тому що під сіткою собаки зробили собі дирку і постійно туди ходять, і його зламали. Я вже взагалі не знаю, що робити з цими собаками, тому що вони порвали всю сітку і люблять ходити лише через мої квітники.
не знаю, що робити з ними. Ще один сорт спліт. Тут такі яскраві кольори, ось ці ніжні жовті пелюстки, вони неймовірні. І дуже гарно квітка тримається в зрісті. Ось такі гарні нарциси ростуть в мене в садочку. В цьому сезоні вже будуть нові, тому що у восени купувала нові сорти. Якщо ви також дуже любите ці квіти, то з вас вподобайка. І ось це сорт з такою класичною формою квітки, але з великою коронкою. Ще один красунчик. Як бачите, краси багато. Пишіть в коментарях, які ваші улюблені весняні квіти. А я бажаю всім гарного дня, мирного дня та, звичайно, квіткового настрою.